Якщо у вас квартир чи будинків кілька, то податок на нерухомість ви маєте сплатити не по кожному з них, як було у первісному варіанті закону, а сукупно. Тобто квадратні метри сумуються. До уваги, для нарахування податку на нерухомість братимуть виключно житлову площу, кажуть податківці. Саме її і по кількох об'єктах, квартирах чи будинках, і сумуватимуть у загальну площу. Не доведеться платити, якщо сума двох чи більше квартир менша за 120 квадратних метрів житлової площі. Якщо в власності є виключно квартири, тобто загальна площа сумується, якщо 2-3 квартири мають загальну площу 130 квадратних метрів, то фактично платник буде сплачувати виключно за 10 квадратних метрів податок. І при, скажімо так, якщо загальна площа цих квартир не буде перевищувати 240 квадратних метрів, то оцей податок за тих 10 додаткових чи 20 квадратних метрів буде складати кількість квадратних метрів, помножити на 1% мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо це буде 10 квадратних метрів надлишок понад 120 квадратів, то це буде складати всього там 114 гривень за рік. Ці розрахунки і межа у 120 квадратних метрів житлової площі стосуються ситуації, коли у власності кілька лише квартир. Повністю сплатити податок на нерухомість, виходячи з повної її житлової площі, доведеться за ту квартиру, яку ви здаєте в оренду чи використовуєте у підприємницькій діяльності. Якщо ж ви власник квартири і житлового будинку, то межа сумарної житлової площі більша – 370 квадратних метрів. За все, що перевищує це число, доведеться сплатити з того ж розрахунку. 1% мінімальної заробітної плати помножити на кількість надлишкових квадратних метрів житлової площі. Про необхідність сплатити податок на нерухомість у 2014 році податківці обіцяють вам нагадати, навіть якщо ви власник квартир чи будинків у різних областях України. Базу оподаткування, наявність нерухомого майна ми відпрацьовуємо. Кожна фізична особа, яка має у власності нерухоме майно, до 1 липня 2014 року отримає відповідні повідомлення від податкових інспекцій щодо сплати відповідного податку. Також можна наголосити ще на тому, що визначати суму сплати податку на нерухомість буде та інспекція, на території якої проживає фізична особа, тобто по місцю реєстрації так званої прописки. Що ж до намарне сплаченого цього року податку на нерухомість, то податківці обіцяють ці гроші зарахувати у сплату наступного року або ж на вимогу повернути.